Ознайомлення із роботою Надвірнянської районної ради, обговорення спільних проблем, обмін досвідом у веденні документації та пошук шляхів вирішення проблемних питань. Із такою метою у стінах Надвірнянської районної ради відбулось засідання круглого столу за участі керуючих справами районних рад області. Цей захід став частиною виїзного обласного семінару. Першим кроком у ході зустрічі було ознайомлення гостей із працівниками районної ради та особливостями району, зокрема, із тими проблемами, які стоять найгостріше. Та, як виявилось, більшість із них є спільними для усіх районів нашої області. Що стосується обговорення проблемних питань, це є ті проблеми, які спільні не тільки для області, а, напевно, для всієї держави. Це є робота, а точніше не робота казначейства, це і поводження з твердими побутовими відходами, це і якість виконання робіт, це і виконання програми соціально-культурного призначення і так далі, і так далі. Тобто, але розмова йшла жваво, цікаво, ми поділилися своїми здобутками, розказали про свої проблеми. Надзвичайно жвавою була розмова і про хід реформування екстреної медичної допомоги та створення первинних ланок медико-санітарної допомоги як її частини. Зокрема, найбільш проблемним є питання забезпечення матеріальної бази первинних ланок, недофінансування та відсутність необхідної кількості приміщень, питання наявності в Україні достатньої кількості висококваліфікованих сімейних лікарів. Це зовсім окрема тема. І це стосується не тільки конкретного району, але цілої реформи загалом. Та окремим питанням у роботі керуючих справами районних рад області – ведення документації, робота з депутатським корпусом під час та в міжсесійний період, співпраці з органами виконавчої влади. Тому Надвірнянський район був вибраний не випадково. Обласна рада відслідковує роботу районних рад, оскільки прийнято рішення на президії обласної ради, що все ж таки ми і керівництво обласної ради ставить питання, і ми практично відслідковуємо всі сайти наших районних рад, відслідковуємо їхні проведення сесії, їхні рішення. І Надвірнянська районна рада на сьогоднішній день вона є на доброму рахунку у проведенні сесії, проведенні комісій, проведенні президії. І ми вирішили приїхати сьогодні на Надвірнянщину і поспілкуватися з ними про їхню роботу в органах місцевого самоврядування. Після круглого столу усі учасники його взяли участь в об'їзді району. Зокрема, відвідали ряд об'єктів, виконаних в рамках обласного конкурсу проєктів.